Вітаю усіх, хто щойно приєднався до нас. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чечко. І у цьому випуску дивіться про таке. Андрія Горбатюка, підозрюваного у вбивстві тернополянки, триматимуть під вартою без права внесення застави. 174 528 бюлетенів привезли з Центральної виборчої комісії до Тернопільського округу номер 163. Лікарі з Канади, США і Британії проводять майстер-класи для тернопільських колег в перинатальному центрі матері й дитини. 15 пенсіонерів та людей з інвалідністю долучилися до акції «Трудотерапія», під час якої прибирали в Тернопільському парку. Андрія Горбатюка, підозрюваного у вбивстві тернополянки, триматимуть під вартою без права внесення застави. Таке рішення сьогодні прийняв суддя Тернопільського міськрайонного суду Віктор Дзюбич. Підозрюваного Андрія Горбатюка заводять до зали суду. Це колишній чоловік загиблої. Суддя Віктор Дзюбич зачитує рішення суду про міру запобіжного заходу для підозрюваного. Адвокату підозрюваного відмовили у клопотанні про домашній арешт. Суддя задовольнив клопотання прокурора про тримання під вартою до остаточного рішення суду. Застосувати щодо підозрюваного Горбатюка Андрія Петровича 3 листопада 2023 року виконувача запобіжного заходу від тримання під вартою без вищої суми застави. Адвокат підозрюваного Андрій Літовчук відмовився відповідати на запитання журналістів. Я перебуваю під адвокатською таємницею. Прокурор давати коментарі відмовився. Підозрюваний Андрій Горбатюк розповідає про обставини вбивства Тетяни Подвашецької. На фоні того, що мене часто закривали на реабілітаційних центрах, у мене якби здвіги по цьому поводу. Ми почали з нею на цю тему говорити. Вона чи то різко підійшла до мене, чи що. Бо я взагалі нічого не пам'ятаю, я вже був над її тілом просто. Коли почав щось соображати. От і все. Шкодую, це дуже слабо сказано. Рідні та друзі загиблої, які були у залі суду, від коментарів відмовились. Підозрюваного Андрія Горбатюка затримали вчора у Львові, розповідає заступник начальника Нацполіції області Степан Яцу. Він був затриманий і доставлений в місто Тернопіль для проведення слідчо-оперативних дій. Останній для того, щоб завершити малюнок, який розпочав бувший чоловік потерпілої, розшукав помешкання, зайшов в гості. І після цього вони ще разом зв'язалися по інтернет-зв'язку з чоловіком, переговорили. Цей пояснив, як закінчити малюнок, який він розпочав. Після закінчення розмови вирішили спільно повечеряти. Під час приготування їжі йому докоряла, що він закінчував вести такий спосіб життя. Його це обурило, і ця суперечка переросла в сварку, і останній почав наносити численні ушкодження ножем. Сьогодні також мав відбутися слідчий експеримент в квартирі вбитої 27-річної тернополянки Тетяни Подвашецької, але його перенесли. Коли його проведуть, речник Нацполіції області Сергій Крета не повідомляє, тому що це таємниця слідства. Наші кореспонденти поспілкувалися з дідусем вбитої Анатолієм Невожаєм. Я думаю, за того, що, як би сказати, нема кари. Бо можу зробити, що він якийсь одержимий, якийсь то безкарність, мільйонери. Оце я за того і зібрав вас. Соломія Струс, Андрій Прокопів, Андрій Бодак. Новини. Наші кореспонденти телефонували до матері підозрюваного хлопця Наталії Гринчук. Вона сказала, що не буде нічого коментувати, допоки тривають слідчі дії. Тіло вбитої тернополянки знайшли вранці 16 квітня у власному помешканні на вулиці Леся Курбаса. На тілі дівчини судово-медичний експерт виявив декілька ножових поранень. Події внесли в єдиний реєстр досудових розслідувань відповідно до статті 115 частини 1 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Стаття передбачає позбавлення волі на строк від 7 до 15 років.
174 528 бюлетенів привезли сьогодні до Тернопільської окружної виборчої комісії номер 163, повідомила голова окружної виборчої комісії Наталя Пікіна. З Києва ці документи передали члени Центральної виборчої комісії, привезли їх працівники Державної служби спецзв'язку. О 9-й годині розпочалося засідання окружної виборчої комісії номер 163. Участь взяли 11 із 16 членів комісії. На порядку денному у нас сьогодні є такі питання. Перше – затвердження кандидатури техпрацівника Галамая Олега Мироновича. Друге питання – розгляд подань на заміни членів ДВК. Третє питання – отримання бюлетнів від спецзв'язку і розміщення їх на території Березіля. І четверте питання – різне. Технічним працівником, який допомагатиме під час передачі і прийому бюлетенів, призначили Олега Галамая. Дев'ята 15 до окружної виборчої комісії номер 163 привезли бюлетені. Упаковки з бюлетенями членам окружної виборчої комісії видають працівники Державної служби спецзв'язку. Бюлетені в коробках прийнялися комісією. І, як бачите, там в кінці коридора працівники поліції, які відповідальні за збереження. Ми отримали їх коробками і ми їх розклали зараз згідно номерів дільниць. Для того, щоб в першу чергу перевірити загальну кількість повідомостей, а потім кількість по кожній дільниці, щоб не було помилки. 288, 260. Чи є усі упаковки з бюлетенями, перевіряє технічний працівник Олег Галамай. Інформацію про це записує член окружної виборчої комісії номер 163 Андрій Романський. Далі упаковки з бюлетенями заносять до кімнати, де вони зберігатимуться до видачі представникам 85 дільничних виборчих комісій. За процесом передачі і прийому документів для голосування спостерігав представник кандидата у президенти Петра Порошенка Ростислав Небельський. Я сьогодні звернувся з поданнями про заміну членів дільничної виборчої комісії, оскільки водночас відбувалося приймання бюлетенів і протоколів, то я взяв участь в цій процедурі для того, щоб пересвідчитися в її довершеності юридичній. Власне, порушення, яке не було. Представника іншого кандидата у президенти Володимира Зеленського не було. Члени окружної виборчої комісії разом з працівниками служби спецзв'язку підписали відомості, якими підтвердили передачу і прийом документів для голосування. Після того двері кімнати, де зберігаються бюлетені, опечатали. Історія. Ми перерахували всю кількість, все зійшлося по протоколах, які нам надавав спецзв'язок. В руках у мене протокол для прийняття окружної виборчої комісії виборчих бюлетенів з виборів президента України від Центральної виборчої комісії. Ось написана зазначена кількість 174 528. Далі в мене є ще акт приймання передачі бланків протоколів, тому що ми видаємо відразу на кожну дільницю протоколи для окружної для комісії, які будуть, в яких будуть зазначені підрахунок голосів. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини. Завтра о 9-й годині члени окружної виборчої комісії номер 163 сортуватимуть упаковки з бюлетенями по 85 дільницях. З 11-ї години розпочнуть видавати їх представникам дільничних виборчих комісій. Також видаватимуть канцтовари на дільниці для проведення голосування, розповіла Наталія Пікіна. Сьогодні виборчі бюлетені отримав Зборівський 165-й округ, решта окружних виборчих комісій області, а саме 164-та з центром у Збаражі, 166-та в Теребовлі і 167-та в Чорткові отримали бюлетені вчора. До 19 квітня усі округи України мають отримати бюлетені для голосування в другому турі. Про це повідомив речник Центральної виборчої комісії Костянтин Хівренко. Другий тур виборів президента України відбудеться в неділю 21 квітня. У виборчих бюлетенях два кандидати – Володимир Зеленський і Петро Порошенко. Слухання у справі про передачу приміщення Тернопільської аптеки номер 78, що на вулиці Руській, 23, на баланс обласної ради перенесли на 16 травня. Таке рішення сьогодні прийняв обласний господарський суд, оскільки на слухання не прийшов представник виконавчого комітету міськради. Облраду на підготовчому засіданні представляла Світлана Піган, Тернопільську міську раду Аліна Сухарська. Вела засідання суддя Надія Бурда. Вона ознайомила учасників судового процесу з представленими документами і розповіла, які матеріали
матеріали потрібно долучити для проведення наступних слухань. Представник обласної ради внесла клопотання про перенесення судового засідання, щоб ознайомитися з матеріалами, які отримала від міської ради. Жодна зі сторін ситуацію нашим журналістам не прокоментувала. 8 лютого під час переговорів представники 78-ї аптеки обласної державної виконавчої служби та обласної ради прийняли рішення, що Тернопільська обласна аптека номер 78 діятиме у приміщенні, що на Руській, до 18 лютого. За словами завідувачки аптеки Ольги Жирухи, 4 лютого до них надійшов рекомендований лист від обласної державної виконавчої служби, у якому повідомили, що міська рада передає приміщення, в якому зараз аптека, в приватне орендування. 19 лютого заплановане виселення аптеки номер 78 в Тернополі не відбулося. За словами адвоката цього закладу Івана Поробія, суд не врегулював питання передачі лікарських засобів і наркотичних речовин та звільнення від них приміщення аптеки. 21 лютого Тернопільська облрада звернулася до господарського суду області з позовом до відповідачів міської ради і виконавчого комітету Тернопільської міськради позов про визнання недійсним рішення виконавчого комітету за 2007 рік, що приміщення аптеки номер 78 перейшло до власності міськради. Провадження відкрили 18 березня. П'яту операцію кесаревого розтину зі знеболенням у спину провів сьогодні американський лікар-анестезіолог Олег Туркот зі США разом з тернопільськими колегами. Операція відбувається в Тернопільському обласному перинатальному центрі «Мати і дитина». Сюди з майстер-класами приїхали спеціалісти з Британії, США та Канади, повідомив завідувач відділу анестезії та інтенсивної терапії Микола Муляр. Ми знаходимося у перинатальному центрі матері і дитини. Наразі за моєю спиною в операційній проводять епідуральну анестезію за участі іноземних колег-лікарів. Анестезію українським лікарям допомагав робити Олег Туркот. Він родом з Тернопільщини. Працює у госпіталі Джона Хопкінса в Балтіморі, штат Меріленд. Розповідає про проект. Я беру участь у проєкті Кібела, який створений для безпечної та комфортної праці пологів у всьому світі. Ми працюємо разом як партнери в перинатальному центрі, щоб потурбуватися про українських жінок. Завідувач відділення анестезіології інтенсивної терапії Микола Муляр розповідає, чого його команда навчилася в іноземних колег. Є багато нюансів, які нам дуже пригодяться в практичній діяльності. В режим дозування ліків, методика, наприклад, пункції епідурального, спінальна, пункції епідуральної простору, методика спінальної анестезії, нюанси, голочки, товщина голок, ну такі, це неоцінений досвід. Я знаю, мої лікарі мого відділення з задоволенням дискутують з ним, вони замучили їх питаннями. Інна Стецюк-Кравчук та її чоловік Олександр готуються до пологів. Їм також допомагатимуть тернопільські лікарі з американськими колегами. 41-й тиждень дуже хочеться це все позбутися. Ми спокійні. Ми довіряємо персоналу. Ми бачимо, лікар дуже хороший, нам сподобався. Ми свідомо обирали, в принципі, і пологове відділення, так як в нас не одне є. І партнерські пологи чоловік підтримує. Це заспокоює. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш, новини. 3 дні в перинатальному центрі на Замковій триває благодійний проект Кібеле. 7 спеціалістів з Британії, США і Канади – це акушери, неонатологи і анестезіологи – консультують і роблять операції. За словами учасника благодійного проекту Олега Туркота, Кібеле діє з 1997 року в Грузії, Боснії, Вірменії, Туреччині, в Україні з червня 2018 року. Приїзд спеціалістів на Тернопільщину співорганізували представники медичного університету та обласного управління охорони здоров'я України. Слухання справи про скасування декларації на будівництво торфяної котельні на вулиці Київська, ТРС відбудеться о 10 годині 22 травня. Сьогодні під час судового засідання в Тернопільському міськрайонному суді представник позивача Валерій Муш висунув клопотання про перерву, оскільки о 15:30 у позивача Юлії Мамчак було інше слухання. Тернополянка Юлія Мамчак позивається до Тернопільської міськради відділу Держархбудконтролю. Більше про це далі у сюжеті. О 14:30 суддя Любомира Сливка відкрила судове засідання. У залі Юлія Мамчак і її представник Валерій Муш. Зі сторони відповідача – представники міськради Оксана Зушман, Віталій Гірняк і представник комунального підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго» Антоніна Решетуха. Розпочали дослідження судових доказів. Значить, тому один. Справа пронумерована, ви знайомилися, суд просто буде називати документ, а ви будете… Дозвольте ще уточнити, так, яка буде процедура? Нам заперечення, зауваження, пояснення?
таке вирішуєте? Суд би таки казав, що все дослідить, а потім буде, щоб не був хаос. Ну, саме більше буде до цього. Погоджуєтесь на таке, занотовуєте собі. Дослідить, а ми потім вже... Сторона відповідача. Не заперечуєте? Не заперечуєте? Суддя Любомира Сливка зачитала докази, які надала позивачка. Припис від 12 травня 2017 року, також Державної екологічної інспекції, зміст припису. До отримання позитивних висновків Державної екологічної інспекції експертизи про проектних документаціях по котельнях на торф'яній крихті за адресою вулиця Київська, 3, заборонити їх експлуатацію та реалізацію проєктів. Представник позивача Валерій Муж висунув клопотання оголосити перерву, яке суддя Любомира Сливка задовольнила. Наступне судове слухання призначили на 10 годину 22 травня. Представник Тернопільської міськради Оксана Зушман від коментарів відмовилася. Юлія Мамчик сьогоднішнє слухання прокоментувала так. На нашу думку, все йде до того, щоб скасувала декларацію на будівельні роботи по вулиці Київській. Тому що насправді ми маємо докази, що проект виданий неналежним чином і там дуже великі підробки. Світлана Лазорик, Василь Панчук, новини. Тернополянка Юлія Мамчак звернулася до суду з позивною заявою в грудні 2017-го. Позивачка просить скасувати декларацію на початок будівництва торф'яної котельні на вулиці Київська, 3С в Тернополі. Уже відбулося 6 підготовчих судових слухань і 2 слухання справи, повідомила Юлія Мамчак. З першим протестом проти будівництва котельні на вулиці Київська, 3С в Тернополі громадські активісти вийшли в січні 2018 року. На театральному майдані студенти Тернопільського медичного університету вчили надавати першу медичну допомогу і вимірювали артеріальний тиск усім охочим. Лікарі обласного центру здоров'я визначали рівень цукру в крові і надавали медичні консультації. Студенти технічного коледжу долучилися до збору коштів на лікування одиноких людей похилого віку, учасників АТО і онкохворих дітей. Ці заходи відбувалися під час акції «Квітка добра і милосердя», організованої товариством Червоного Хреста, повідомила голова цієї організації Тетяна Лех. За її словами, долучилися до акції 40 осіб. Та минулого року 3000 гривень були використані для надання допомоги одиноким людям похилого віку. Поза минулого року це було 3000 гривень, також це була надана допомога тим пораненим в зоні АТО. Ще поза минулого року це було 5000 гривень. 5 і тоді 7000 гривень. Це були кошти, які ми збирали для хворих на туберкульоз діток. Ми закупляли вітаміни і також хворих на онкологію діток. Ми також закупляли препарати, які необхідні в гематологічне відділення. Сьогодні під час акції зібрали 3760 гривень, повідомила голова міської організації товариства Червоного Хреста Тетяна Лех. За її словами, в Тернополі таку акцію проводять 6-й рік поспіль. За цей час зібрали майже 20 тисяч гривень. І 15 пенсіонерів та людей з інвалідністю сьогодні прибирали у парку здоров'я в Тернополі. Це тернополяни, якими опікується територіальний центр соціального обслуговування населення. Акцію «Трудотерапія» організували працівники цього центру. Тарас Бурок розповість більше. Пенсіонерка Мирослава Чоботарьова до акції «Трудотерапія» долучається втретє. Вийшли в парк. По-перше, зробити чистоту трошки і подихати свіжим повітрям. Чистота в першу чергу, ну і багато залежить від наших людей, які мали б дотримуватися тої чистоти, але тут і так непогано. Пенсіонер Євген Пижук каже, на таких заходах шукає спілкування. На старшому віці бракує чого? Спілкування. І я із-за того ходжу, що задоволений, коли то ми пішли, позвонили мені, розказували різні анекдоти такі, ну, різні, хто прислів'я, з життя анекдоти, які були. Так що, розумієте, це досить потрібно нашому віці. Ну, там любу тему і на політичну, але лишили закрити, щоб не портити настрій, на природі подихати свіжим воздухом, зробити корисну справу. Соціальний працівник територіального центру соціального обслуговування населення Світлана Провальнюк розповідає, акцію з прибирання парків для пенсіонерів і осіб з інвалідністю проводять втретє. Це проводиться для того, щоб викинути їх з якоїсь депресії, щоб вони не сиділи вдома в чотирьох стінах, більше спілкувалися, побули на свіжому повітрі і зробили місто чистішим. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, новини. Прибирали у парку впродовж 2 годин, зібрали 7 10-літрових мішків сміття, повідомила соціальний працівник Світлана Провальнюк.
І завтра буде змінено час виходу в ефір підсумкового випуску новин і теми дня у зв'язку із трансляцією програми Суспільного «Зворотній відлік» і дебатів кандидатів на пост президента України. Відтак, тему дня на телеканалі ЮА «Тернопіль» дивіться о 18-й годині та одразу після цього підсумковий випуск новин о 18:30. І на цьому у мене все. Наступний випуск новин на ЮА «Тернопіль» дивіться о 20:30. І залишайтеся з нами далі в ефірі «Тема дня».